Росіяни безупину штурмують фортеці Донеччини. Українським оборонцям вдалося відбити ворожі атаки поблизу 16 населених пунктів, інформують у Генеральному штабі. Попри брак суттєвих успіхів, окупанти цілодобово пнуться в наступ чималими силами під прикриттям артилерії та авіації. Основні потуги зосереджено, як і раніше, на південних та східних околицях Бахмута, а також поблизу Авдіївки та Мар'їнки. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, у місті Старобільськ Луганської області у обладнаний окупантами військовий шпиталь за останній час доставлено близько 50 важкопоранених військовослужбовців ворога. У місті Горлівка Донецької області через нестачу донорської крові всіх працівників медичних установ зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку. На 11 років до в'язниці відправив суд учасників російської ДРГ, які викрадали людей. Під час захоплення росіянами Ізюмського району на Харківщині диверсанти шукали учасників антитерористичної операції на сході України для того, щоб їх ліквідувати. Контррозвідники СБУ разом із спецпризначенцями ЦСО «Альфа» знешкодили ворожу групу під час бойової операції у жовтні цього року. 4 російських диверсантів було затримано. Серед них 2 кадрових співробітників 16-ї окремої бригади спеціального призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Ще 2 найманці російської приватної військової компанії. Саме вони на початку вересня цього року викрали 3 мешканців селища Борова, які брали участь в АТО. Викрадених чоловіків окупанти тримали зв'язаними у земляній ямі з мішками на голові. До потерпілих застосовували жорстокі тортури і погрожували вбивством. Таким чином загарбники проводили допити і намагалися вибити інформацію про інших українських патріотів. На підставі зібраних доказів суд визнав фігурантів винними за статтею 438 Кримінального кодексу України. А це порушення законів та звичаїв війни. Викладача з Криму, якого звільнили за українські пісні, знову покарали окупанти. Андрія Білозерова рішенням окупаційного центрального райсуду Сімферополя відправили під домашній арешт на 2 місяці за так звану повторну дискредитацію російських військ. Усе через пост у соцмережі, де він написав, що окупанти 8 років бомбили невинних людей на Донбасі, а з лютого й інші українські міста. У вересні стало відомо про звільнення викладача Білогірського технікуму Андрія Білозерова, який увімкнув студентам пісню «Байрактар». Трек українського військового Тараса Боровка присвячений знищенню російських загарбників в Україні, неабияк розлютив окупантів. Російські видання стверджували, що це учні поскаржилися на Андрія Білозерова за те, що той нібито постійно розповідав, як чекає на прихід Збройних сил України. Тішився втратами окупантів і натякав, що скоро Кримського мосту не буде. Без звільнення Криму не вийде завершити війну. Про це заявила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона упевнена, або Крим повернеться під контроль України, або це буде велика російська військова база з ядерною зброєю, яка усім погрожуватиме і рано чи пізно буде використана проти цивілізованого світу. Ця війна почалася в Криму. Там вона і має закінчитися, додала Верещук. Нам не вийде завершити війну і не вирішити питання з Кримом. Тільки Крим український. І знову ж таки, на жаль, стратегія деокупації і реінтеграції, а можливо і на щастя, тому що ми доводили всьому світу, що ми не хочемо мілітарно. Так, бо це завжди кров, це завжди біль, це завжди сльози і втрати. Ми не хочемо мілітарно, ми шукали дипломатичних і інших шляхів повернути Крим і всі наші території. Але тепер, після 24-го, нам не залишили вибору. І деокупація буде. І буде реінтеграція.
Вибухи на аеродромі стратегічної авіації Росії Енгельс у Саратовській області є наслідками російської агресії на території України. Про це заявив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону. Вночі 26 грудня український БПЛА вдруге за місяць атакував цей аеродром. Саме там базуються бомбардувальники Ту-95 та Ту-160, які запускають ракети по території України. Вони є частиною так званої ядерної тріади Росії і можуть нести ядерні заряди. 5 грудня тут вже лунали вибухи. Тоді було пошкоджено кілька таких літаків. Росіяни заявили, що дрон був збитий, проте внаслідок падіння уламків на аеродромі загинули 3 військових. На базі спалахнула пожежа. За інформацією інших джерел, російська ППО збила ракету, яку випустив безпілотник. На самому литовищі пошкоджено пункт управління базою. Як зазначив Юрій Ігнат, слід почекати кілька днів на супутникові знімки, аби точно розуміти масштаб наслідків нічних вибухів на аеродромі Енгельс. Безумовно, це події, це наслідки російської агресії. Так, і що відбулося? Це чергові, власне, ті хлопки, бавовни, які ми вже звикли чути. Це дійсно наслідок того, що Росія творить на нашій землі. І якщо росіяни думали, що нікого в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі вони відбуваються все частіше, і будемо сподіватися, що це Україні буде тільки на руку. У Росії не вщухають пожежі, палають торговельні центри, склади, нафтопереробні заводи та магістральні газопроводи. Сьогодні не стало виключення. У Новосибірську запалав склад. Полум'я повністю охопило двоповерхову будівлю. Площа займання становила 1800 квадратних метрів. Очевидці розповіли про сильний запах пластику у повітрі. У неділю у станиці Тбіліській Краснодарського краю зайнявся місцевий торговельний центр. Площа пожежі понад 1000 квадратних метрів. Пожежники, які прибули на місце, з'ясували, що займання сталося на 2-му поверсі, де розташовувався магазин одягу. Через 2 години займання ліквідували. Повідомляється, що ніхто не постраждав. А ось у Кемерово вогонь забрав 20 життів. Там згорів будинок престарілих. Там мешкало 26 літніх людей. Попередньою причиною займання вважається несправний обігрівач або залишена на ніч непогашена піч. Зазначається, що будинок для літніх людей був нелегальним. Жодних систем пожежогасіння там не було.